часи, коли постійно нас заганяє втома, потрібно відволіктися. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Доброго вечора і доброї ночі, друзі. Як завжди, у цій порі на п'ятому каналі «Великий випуск новин» ми підбиваємо підсумки цілого дня на початку найважливіші теми цього випуску. Росія збирає війська і готує наступ за 90 кілометрів від Харкова, повідомив Володимир Зеленський. У Харкові розбирають завали після прильотів по будівельному гіпермаркету і шукають тіла загиблих. Ворог наніс масований удар по Україні. Вибухи чули на Хмельниччині, Київщині, Дніпропетровщині, Вінниччині. У Білому домі почали обговорювати дозвіл бити американською зброєю по території Росії. Західна спільнота продовжує тиснути на Америку. Прифронтовий Оріхів зустрічає страшними руйнуваннями і життям, яке вирує серед пустки та руїн. Вони вистояли, не вистояв бетон. 10 років тому розпочалася оборона Донецького аеропорту від російських загарбників. Вона тривала 242 дні. Росія збирає ще одне угруповання військ біля кордону з Україною. Окупанти готують наступ за 90 кілометрів на північний захід від Харкова. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час звернення до лідерів країн світу, яке записав у Харкові на місці атаки росіян на друкарню. Про який наступ йдеться? Що відбувається під Вовчанськом та Липцями? Чи справді харківський напрямок стабілізувався? Як йдеться в огляді британської Міноборони? І чому цивільні відмовляються виїжджати з сіл біля цього міста? Хроніка 823-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Новий наступ за 90 кілометрів від Харкова. Президент України та Верховний головнокомандувач повідомив про нові плани ворога. За словами Зеленського, Росія готується до спроби наступальних дій на північному заході від Харкова. Там збирається ще одне угруповання загарбників. І такі дії, каже президент, не схожі на готовність Путіна до діалогу, про що він назагал говорить. Чи хоче Росія діалогу? Україна має найбільший у світі досвід обману з боку Росії на переговорах. Обману, який, зокрема, був прикриттям Росії для підготовки цієї війни. І саме тому потрібні глобальні зусилля. Саміт миру за участі лідерів, яких Росії не обманути. Разом зі Швейцарією ми готуємо такий саміт. Я звертаюся до лідерів світу, які поки що осторонь глобальних зусиль із підготовки саміту миру. До президента Байдена, лідера Сполучених Штатів, до президента Сі, лідера Китаю. Ми не хочемо, щоб так само, як ці книжки, згорів статут ООН. Сподіваюся, не хочете і ви. Будь ласка, проявіть ваше лідерство в наближенні миру. Дійсно миру, а не паузи між ударами. І таких ударів росіяни завдали і у ніч проти неділі. Ворог запускав аеробалістику по Україні цієї ночі. А ще ракети та шахеди. Усі БПЛА та крилаті ракети збили сили оборони. Вибухи чули на Хмельниччині, Київщині, Дніпропетровщині, Вінниччині. У Жмеринці троє людей постраждали від російських безпілотників. 40 жителів евакуювали з будинків, куди впали уламки. Ми прокинулися від того, що дуже сильний гул, звук шахіда. Летів шахід, і ми тільки встали, тільки одягнули халати, і далі вспишка, волна, і повно диму, немає чим дихати. Ми собаку взяли, вибіжали, де кицька наша, ми не знаємо, квартира. Жах, не знаю, жах. Головне, що живі. Окупанти не досягли вказівки Путіна створити так звану буферну зону на півночі Харківської області. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Росіяни і далі наступають на Вовчанськ, однак місто контролюють українські сили оборони. Вони продовжують відбивати ворожі атаки. Окупанти намагалися прорватися на ділянці Стрілеча-Глибоке, та сили оборони зупинили ворога на цьому напрямку.
На Харківщині сили оборони зупинили, звісно, ворога на напрямку Стрілеча Глибокий, успішно вибивають його якраз з тих позицій. На напрямку наступ був зупинений, противник намагається насичувати ці напрямки технікою і живою силою, щоб якраз не дати силам оборони повною мірою перехопити ініціативу тактичну якраз на полі бою. Звісно, ворог не полишає спроб прорвати оборону наших підрозділів біля Липців, Вовчанська, Тихий і Стариці. Водночас у звіті британської розвідки йдеться, російські окупанти захопили село Бугруватка поблизу Вовчанська і намагаються загарбати переправу через річку Сіверський Донець. Це загрожує флангу і тилу українських захисників, каже розвідка країни-союзниці. Що зараз відбувається у Вовчанську? Багато ворожих дронів і багато обстрілів. Це ускладнює виїзд цивільних із Вовчанська та навколишніх сіл. Головний патрульний Вовчанського відділу поліції розповів, як відбувається евакуація. Військова адміністрація разом із волонтерами надають перехисток людям, які змушені залишити все. 26.05.2024 року проводимо евакуацію мирного населення з сел, які знаходяться неподалік Вовчанська. Але люди ще відмовляються їхати, бо поки ще тут не лінія фронту безпосередньо. Волонтери намагаються пояснити, що може бути потім уже запізно виїжджати. А в тих селах, які вже стали лінією фронту, бійці ліквідовують живу силу росіян. Кадри вуличних боїв показали бійці РДК, які разом із силами оборони нищать тут окупантів. Ти чоловік, ось так, вокруг нас. Так, кажи раніше. А, я наглядаю. Видиш їх? Наполі в сторону поля, наполі в сторону поля, Вільміна. Туда, наболи, хорошо, хорошо очень. Поставь носочки, наболи, давай, давай, давай. Не бойся, нормально. Плюс. Ганна Рибалка, п'ятий канал. У Харкові розбирають завали після прильотів по будівельному гіпермаркету. Пожежу тут загасили лише о 8:30 ранку. І майже одразу рятувальники почали розбирати завали та шукати тіла загиблих. Уже відомо про 16 людей, яких убили перероблені російські каби. Криміналісти працювали всю ніч біля місця прильоту, збирали ДНК-матеріал у рідних, щоб ідентифікувати людей. До спаленого епіцентру Дмитро прийшов надії забрати вцілілі речі. Чоловік працював у меблевому магазині, має уламкові поранення та не чує на ліве вухо. Під час вибуху був у середині центру. Був перший прильот, з напарником кричали, що ми лігли на пол. Потім був другий, нас почало засипати, криша впала на скол. І потім вже стали вдвоєм, почали ползти просто на бум, на світ. І там все копать, горить, люди какие-то, мы пытались за собой их тянуть, вилізли на склад. Будівля торгівельного центру зруйнована майже вщент. До частини, яка вціліла, правоохоронці запускають за речами по двоє працівників. Що вдалося зберегти? Сумки, документи там. Документи, ключі, все. Пожежу у будівельному гіпермаркеті рятувальники гасили 16 годин. Зараз розбирають завали. Через велику кількість ямистих матеріалів робота була надскладною. Площа загоряння становила 13 тисяч квадратних метрів. Велике гаряче завантаження, це і гарячі матеріали, легкозаймисті матеріали. Вогонь швидко поширювався торговими павільйонами на відкритій території також. По торгівельному центру росіяни вдарили у суботу о 16:02. Влучання у торгівельні зали заповнені покупцями та працівниками. Влучання було біля продажу сантехніки і плітки. І переважна більшість робітників зараз не виходять на зв'язок, це з цих відділів. За різними даними, у гіпермаркеті під час вибухів перебувало до 200 людей. 11 з них не вийшли на зв'язок. Вже за годину після прильоту до епіцентру почали з'їжджатися їх рідні. Приїхали мені тут син робить. Син, чи є з ним зв'язок якийсь? Він приїхав просто як відвідувач. Він робить тут. Це, мабуть, один з тих, хто не виходить на зв'язок, так? Я телефонував.
нічого. А що поліція каже? Ждіть списки. Краще рано. Після удару по гіпермаркету російські пропагандистські ЗМІ почали брехати, що їхня армія вразила склад з боєприпасами. Квіти, дивіться, скільки людей. Ні одного військового. Черги на касах, тому що почався сезон. Товару, полки в 4 етажа, все забито виключно товаром. На місці прильоту цілодобово працює лабораторія. Криміналісти відібрали ДНК у близьких. Оксана Чопаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. У Нікополі через російський обстріл постраждала жінка. Її ушпиталили, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. З десяток разів окупанти обстріляли район дронами та артилерією. У Нікополі понівечили багатоповерхівки та понад два десятки приватних осель. Пошкоджені магазин, медичний центр, автівки, газопровід та лінії електропередач. Росіяни не полишають спроб просунутися на Харківщині. ЗСУ стримують наступальні дії. Найгарячіше зараз на Покровському напрямку, повідомляє у вечірньому зведенні Генштаб. Окупанти не припиняють авіаударів. 22 керовані авіабомби скинули на Харківщині. На Куп'янському напрямку росіяни здійснили більше 20 штурмів. Захисники продовжують стримувати ворога на Покровському відтинку фронту. Там армія РФ понад 30 разів намагалась прорвати оборону наших позицій. Не вщухає вогонь на Лиманському та Времівському напрямках. Загалом від початку доби відбулось 83 бойових зіткнення. Місто зруйноване подекуди до самого фундаменту. Прифронтовий Оріхів окупанти свого часу обстрілювали керованими авіабомбами. У приватному секторі міста жодної живої оселі. Але в Оріхові досі живуть люди. І не лише живуть, працюють, доглядають за оселями і самим містом. Деталі від Ольги Калиновської. Прифронтовий Оріхів зустрічає страшними руйнуваннями і життям, яке вирує серед пустки та руїн. Його епіцентр – міні-базар, який збирає у серці розбитого міста тих, хто мешкає тут, і тих, хто з довколишніх сіл приїжджає в Оріхів продати свій крам. Головний товар – продукти. Ми так скупляємося, слава Богу, люди працюють. Ну, живемо, як живемо. А от живемо, виживаємо. Ну, страшно, ну а якось виживати треба. Роботи немає. Що от продала, то й моє. Хоч на бензин, щоб хоча б їздити. До великої війни Зоя, хто мешкає в одному із сіл неподалік, щодня приїжджала в Оріхів торгувати. Після лютого 2022-го в місто не навідувалася. Боялася. І страшно ще після того, в нас в нашому селі дівчинку вбило 18 років. Дочка залишилася годик. А як? Осколками. Прилетіло і осколками вбило. І мені страшно вже їздити. Сьогодні вперше з початку повномасштабного російського вторгнення жінка приїхала сюди продавати черешню з власного саду. Кілограм ягід – 50 гривень. Та Оріхов взагалі класний був. Взагалі класний. Я сьогодні приїхала, я просто, у мене аж серце боліть почало, що все розбито. Ви прям прибираєте доброго ранку? Доброго здоров'я. Нічого собі. Ну так а як? А хто буде вбирати? Порядки треба наводити в місті Хатровську? От в цьому всьому. Ну все вспіваємо, все працює, все робимо. Роман та Василь Петрович не просто живуть у розбитому Оріхові, а щодня прибирають рідне місто. Вони із міського благоустрою. Обоє водії. Але біда зробила з них прибиральників. Да. А ось після прильоту теж прибираєте, так? Так, да? Трактори, люди. Страшно, ну вбираємо, а що робити? Дома побиті всі. Багато що тут є, так розумію, людей живеться, так? Живуть, звісно. А куди діватися? Ви теж живете? Звісно, живемо. Не думали ви? Як прильоти, обстріли, ховаємося там, розумієте, тут у себе на фірмі убіжище, та так от. Нема прильотів, роботи. Це от раніше, як у нас було, да, ось, ну, десь півгоду. От каби як літали, ото страшно. У нас дівчатки займалися клумбами. От цвіточки садимо, цвіточки збираємо в кульочках. Летить у нас отут в центр ракета. Тут
дим, крики, тому що були люди ранені. Да? А в мене дівчинка теряє пакетик з цвітами. Я ж розумію, що прилетіла, вона кричить. Я пакетик загубила, сюди вертаємося. Я кажу, Боже, все горить. Да? Ми біжимо, забираємо, бо нам же треба буде сади, да, ці цвіточки. На протилежній стороні жінки із цього ж самого благоустрою замітають вулицю. Це вони під обстрілами садили квіти, які дивують та милують око у центрі розбитого міста. За 2.5 роки Великої війни дівчата пережили чимало. Кожна живе в оселі без вікон та дверей. Але покидати рідне місто не хоче ніхто. У мене накрито повністю дом брезентом. Ну, знесло повністю кришу. У мене немає вікон. Я 2 вікна собі заложила, да, ті у ізбі отут. І поставила буржуйку, вивела оцей кирпичик, ну, щоб зимою. Одна кімната у мене, да, жила. Я живу, топлю. Да, нема вже того уюта, що було. А все остальне це отак упало. Ну, нічого. Ми забули, що таке, наприклад, душ. Це вам я чесно кажу. Да? Миска, да, воду нагріли, отак миємося. Нічого. Але ви тримаєтесь якось на позитиві. За рахунок чого? Ми дома. Ми дома, ми не де. Ми не поїхали, да, ми не вислуховуємо, що ми біженці. Да, там, та. Ми просто дома. Обабіч центральної площі зруйнована церква. Перед нею великий хрест і квіти. То бійці приносять, каже Олена. І мовчки моляться біля хреста. Помолилася і поїхала додому. А ми їх уже крестимо самі, щоб вони назад приїхали. Ну, якщо нас, наприклад, ночі починають бомбити, утром встаєш, дивишся, вони на місці. А знаєш, все. Ми ще в Україні, слава Богу. Останніми тижнями, кажуть місцеві, в Оріхові стало тихіше. Каби сюди майже не летять, як раніше. Лише артснаряди. Ну, да, хоч буде мій. А раніше, я сказав, день не пройдіть, все розбите. Ви бачите, все розкидано. Живого міста немає. А це значить, що у проміжку між прильотами можна наводити порядки в розбитих хатах і поратися по господарству. В приватному секторі Оріхова у кожного сад, город і буйство квітів. От тільки дивитися за всім цим нікому. Людей тут майже немає. Ви один тут, так? Да? Звісно, дітка на порозі. А чого ви не виїжджаєте в Запоріжжя? А тому що в мене тут 2 дома. Це материна, там на Олімпійському. Ага. Мій. Сергій щойно повернувся із Запоріжжя, з лікарні, куди потрапив через підвищений тиск. Нині, каже, не знає, за що братися. Подвір'я заросло, треба косити. Полуниця достигає, треба збирати. Не лише тут, біля оселі матері, але й далі, біля його розбитої хати, що на краю міста. А живете де? Тут, в матері? А там розбили. Геть розбили? Ну, криші нема, 2-го етажа нема. У мене 2-етажний дім там, угу. 18-16. Тут я бачу теж, да, повилітали скло. Там все повилітало. Я за 2 роки вже привик. Ні світла, ні газу, ні води. От привозять, от набираємо баклажки. А як от миєтесь, як купаєтесь? Ну, я ж пішов в Запоріжжя поїхав, а так обмився і все. Угу. Ну, от воду, все ж не зима. По цій вулиці, де жодного вцілілого будинку, живе лише Сергій та ще 2 чоловіків. Повертатися у Запоріжжя він не планує. Тут, каже, йому ще варити варення для внуків і жити стільки, скільки дозволить війна. Вечором спати після 10. В хаті чи в підвалі? В хаті. Де в підвал, що там робити? Гахне та гахне, якби тільки не інвалідом бути, бо інвалідом ти нікому нафіг не нужен. Та що мені вже 65, так мені не сорок. Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5 канал. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. У Білому домі почали обговорювати дозвіл бити американською зброєю по території РФ. Про це повідомив
Єгор Чернєв, глава постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО. Адміністрація Байдена обговорює це питання і має спільно дійти рішення. У команді президента США поки що немає консенсусу щодо дозволу. Проте західна спільнота продовжує тиснути на Білий Дім. Раніше у Конгресі США лунали заклики дозволити Україні атакувати російські позиції на її території американською зброєю. Також генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що союзники повинні переглянути ці обмеження. Україна має право на самозахист. Швеція за застосування шведської зброї для ударів по Росії. Про це заявив міністр оборони країни Пол Йонсон у своєму коментарі для шведського видання «Халандспостен». Він описав позицію Швеції в питанні застосування західної зброї для атак по РФ. Йонсон зауважив, що Росія веде незаконну агресію проти України. Тож Україна має захищатись військовими діями, зокрема і на території противника. Швеція підтримує міжнародне право та право України на самозахист. У Тбілісі на День незалежності Грузії проходить мітинг проти закону про іноагентів. Протестувальники йдуть маршем з гаслами «Завжди і всюди Грузія, я з тобою». Активісти проти закону, адже він віддаляє країну від вступу в ЄС. Символічно розгортають європейські стяги. Через ходу автомобільний рух містом перекритий. 14 травня парламент Грузії у третьому читанні ухвалив закон про прозорість іноземного впливу. Він фактично повторює російський закон. Документ викликав масу протестів всередині та поза межами країни. ЄС та США вимагають скасувати його, інакше їхня співпраця з Грузією буде ускладнена. Вони вистояли, не вистояв бетон. Рівно 10 років тому розпочалася оборона Донецького аеропорту від російських загарбників. Першу атаку на ДАП українські спецпризначенці з допомогою штурмової авіації відбили за лічені години. Оборона аеропорту тривала 242 дні. 22 січня 2015 року оборонці вийшли з терміналу, а Донецький аеропорт був повністю зруйнований. Про перший бій за ДАП та чому оборона Литовища стала символом незламності, пригадає Марта Шикула. Останній літак із міжнародного аеропорту імені Сергія Прокоф'єва у Донецьку вилетів вранці 26 травня 2014 року. За декілька годин там розпочався жах, який тривав 242 дні. Це була оборона ДАПу – трагічна та героїчна сторінка історії України. Перший день оборони Донецького аеропорту до приміщення нового терміналу зі зброєю увірвалися кадирівці та інші підрозділи російської армії. Першу атаку на ДАП українські спецпризначенці та штурмова авіація відбили. Наші витіснили ворога за лічені години, а Литовище перейшло під контроль сил АТО. Тоді не загинув жоден українець, а от загарбник втратив чимало своїх сил. Впродовж літа на Литовищі сильних боїв не було, лише короткочасні перестрілки. Ситуація загострилася у вересні 14-го після мінських домовленостей, де йшла мова, зокрема, про припинення вогню. Але ворог одразу порушив обіцянки і посилив наступ. В аеропорту розпочалися тяжкі бої. Вже пізніше була пробита дорога життя, по якій була можлива підвозка боєприпасів, вивезення поранених. Битися за Донецький аеропорт пішли найпотужніші бригади Збройних сил України – десантники, піхота, авіація та спецпризначенці. Українські армійці утримували старий і новий термінали. Проросійські сили постійно атакували та штурмували. Наших бійців засипали артилерією та мінометами, займали нові позиції. Через постійні обстріли інфраструктура старого терміналу щодень більше руйнувалася. За 8 місяців боїв обвалилася і диспетчерська вежа Донецького аеропорту, яку утримували українські бійці і яка стала символом оборони Литовища. Сказати, що я там на той час був там дуже віруючою людиною, я б не сказав, але коли їхали, то і хрестилися, і молилися, щоб вийшло доїхати туди. Ну, доїхали, все нормально, понятно, відкриваються двері, випригуємо, там все стріляє, все літає, все горить. Всі кудись стріляють, швидше. Ну, коротше, таке, швидко забігли. Я тільки через 3 дні знайшов свої речі, ну, свій рюкзак, за яким я туди заїжджав. Такий для мене був шок на той час, це коли відкривається
задні двері бехи, і звідти виливається кров, і витягують мого товариша, а в нього видно позвоночник. Всім привіт! Капрал! Удачі, пацани! У січні 2015-го були фінальні бої за ДАБ. Вони були найжорстокішими. Бойовики блокували дороги, щоб наші не могли підвести боєприпаси та їжу. Українські воїни утримували перший поверх, а підвал та решту поверхів контролювали окупанти. 20 січня росіяни підірвали новий термінал. Бетонні перекриття, стелі та стіни почали обвалюватись, ховаючи під плитами наших захисників. 20 січня 2015-го останні оборонці вийшли з термінала, а Донецький аеропорт було повністю зруйновано. Всі ті, хто був зі мною там, всі ці, ну, я можу сказати це кожного, що це кожен з них герой уже. Тому що, ну, приїхати в Донецький аеропорт туди, куди більшість боялись заїжджати, протриматись там і повернутися назад, ну, це героїчний поступок, по-моєму. Утримати все те, ще що вийти звідти. Понятно, що там хтось виходив з боєм звідти, хтось виходив з пораненням, хтось виїжджав уже під цими білими прапорами. Бої за ДАБ тривали 242 дні. За героїзм, мужність та незламність захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами. Про них зняли фільми, написали книжки. Бо вони вистояли. Не вистояв бетон. Марта Шакула, П'ятий канал. Вони до останнього боролися з окупантами і віддали своє життя за Україну. 30 воїнів отримали ордени «Хрест Героя» у Вишгороді. Посмертно. Нагороди вручили рідним загиблих бійців. Як вшановували пам'ять героїв, Віталій Залевський розповість. Дуже важливо, щоб смерть мого чоловіка не була даремною, щоб все ж таки настала перемога і кляті вороги отримали по заслузі. Світлана – дружина бійця Андрія Черненка. Чоловік пішов захищати Україну від початку Великої війни. Героїчно загинув на Куп'янському напрямку. Там він будував фортифікаційні споруди неподалік позиції російських окупантів. Керував, щоб було де заховатися нашим героям, нашим воїнам. І 22 березня був авіанальот, коли він вже здавав ці частину збудованих фортифікацій. На жаль, не повернувся. Без батька залишилася шестирічна Соломія. Андрій Черненко не поведе донечку на перший дзвінок у перший клас. Він мріяв, щоб його родина була щасливою. І в нас було багато мрій після. Після закінчення війни, коли настане перемога, взяти всю нашу сім'ю і подорожувати Україною. За мужність та заслуги Андрія Черненка нагородили орденом Хрест Героя. Таку нагороду посмертно отримали 30 бійців. У Вишгородському храмі Бориса і Гліба зібралися рідні, побратими та друзі загиблих воїнів. Заслуга, дякую за воїна, пан Героя. Героя. Такі ордени вручали ще за часів Української Народної Республіки. Сучасна нагорода схожа на орден Хрест Петлюри. Відновили традицію від 2014 року. Ця нагорода обов'язково повинна бути присутня у кожного. Нагадання того, що ми, як побратими, пам'ятаємо, дякуємо. Вони всі герої, які заслужили на найвищу пошану від нас, від українського народу. У храмі вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. А священнослужителі Православної Церкви України провели літургію. Кожен із нас повинен пам'ятати, що є найцінніше в нашому житті. Особливо в такі моменти, коли ми об'єднуємося для того, щоб пам'ятати про наших героїв. Пам'ятати про тих і дякувати тим, які ціною найвищою власного життя зберігають нашу Україну. Віталій Залевський, Валентин Стрільцов, П'ятий канал. Амфора, якій 4 тисячі років, унікальну знахідку відкопали на Рівненщині у селі Пересопниця. Воно відоме на всю Україну, адже є батьківщиною першої книги Пересопницького Євангелія. На ньому складають присягу на вірність Україні президенти. Амфору бронзового віку знайшли на території музею ще торік. Кілька місяців реставрували і нарешті показали загалу. Який вона має вигляд? Дивіться далі.
Їй небагато немало 4000 років. Такий вигляд має амфора городоцько-здовбицької культури бронзового періоду. Її унікальність в тому, що нам вдалося власне знайти її практично цілою, тобто нам вдалося її відреставрувати. Амфору знайшли торік під час розкопок у селі Пересопниця неподалік Рівного. Розкопки відбувалися в урочищі Пастівник неподалік музею Пантеону. Бачимо, що вона ось так як завалилася під натиском, можливо, землі. Знахідку реставрували кілька місяців, складали по шматочках. Процес був дуже складним, адже деяких частинок не вистачало. Додавали гіпсове покриття, щоб трималося з глиною. Історики кажуть, такі амфори колись використовувалися в побуті або під час поховань. Можна тримати воду, вино, може там пшеницю, зерно. Тобто це ліпнина, ручна робота і шнурова кераміка. Тобто вже був декор на глечики і так далі. Це каже про те, що тут люди давно жили, бо тут а що? Природня земля, родючі ґрунти, є вода питна. Це дуже важливо на той час було. Нині на місцях, де ще у бронзовий вік жили люди, стоїть село Пересопниця. Тут живе трохи більше сотні людей. Втім, воно відоме на всю Україну. Адже є батьківщиною однієї з перших пам'яток староукраїнської мови – Пересопницького Євангелія. Саме на ньому складають присягу на вірність Україні її президенти. Саме тут, у Пересопниці, стояв православний чоловічий монастир. Він є Пречистої Богородиці, де було написано славнозвісне Пересопницьке Євангеліє. Книга присяг. Бо саме на Пересопницькому Євангелії, починаючи з 1991 року, усі президенти незалежної України складають присягу на вірність українському народові. Пересопницьке Євангеліє було написане в 1556-61 роках у монастирі двома ченцями на 482 пергаментних аркушах. Книга важить трохи більше 9 кілограмів, виконана чорним чорнилом. Зрізали з ручної довжини. Зручного діаметру самостійно варили чорнила і писали саме такими очеретяними паличками. Оригінальне видання книги зберігається у Києві. У Пересопниці, а саме у музеї Пантеоні, факсимільна копія. Зануритися в історію до села приїздять чимало туристів. Серед них Ігор – ветеран російсько-української війни. Чоловік родом із Харкова. На війні отримав інвалідність і нині проживає на Рівненщині. Виникає, як би сказати, порівняння історія Харкова, як там фортеця Козацька виникла, і історія Волині, як тут все було набагато раніше. Цікавиться історією і місцева жителька Ірина. Жінка у себе вдома прихистила кількох переселенців. Возить їх на екскурсію до Пересопниці. Ми вже тут були разом, їм дуже сподобалося. Тут до переселенця приїжджав його знайомий з Лозової, то ми спеціально сюди привозили. В такому захопленні був, що тут так все збереджено. Дуже нам класну екскурсію провели. Монастир, який стояв у Пересопниці і де була написана перша книга, був ліквідований у 1630 році. З плином часу було загублене місце, де стояли будівлі. Але археологи не припиняють пошуки. Сподіваються, що легендарна будівля з часом буде знайдена та розповість свою величну історію. А амфора, яку відкопали торік, поповнить фонд музею Пантеону. Ольга Співак, Рівненська область, 5 канал. Друзі, завершую великий випуск новин на сьогодні. Бажаю всім гарного завершення неділі. Як завжди кажу, всім тихої, спокійної ночі і обов'язково переможемо. До зустрічі.